Нова пісня вибивається із стилю, але не менш потужна. Так характеризує роботу фронтмен Мотороли Сергій Присяжний. Ця пісня така більш лірична і більш, якщо дозволити, попсова. От. Але в цьому випадку воно виглядає дуже доречно і потужно, і все вдалося. У репертуарі рок-гурту пісня «Лав» більше року. Її написала Тома Приймак, авторка «Восьмого кольору». А гурт «Моторола» заспіває її у власному аранжуванні. Особливої уваги, кажуть, композиції не приділяли. Але з часом помітили, що публіка її сприймає. На цю пісню ставку не робили. Але з часом ми включили в гастрольний плейлист цю пісню і подивилися, що вона дуже подобається людям і дуже подобається нам реакція на цю пісню. Музиканти вирішили відзняти на композицію кліп. Посприяв режисер із Хмельницького Ілля Сопілкар. До зйомок він залучив хмельницьких акторів. Вийшов такий відеокліп, який складається з двох локацій – це Київське море і, скажімо, пляж Південного Бугу. І, на мій погляд, вийшло дуже атмосферне відео, яке максимально підкреслює суперовість пісні під назвою «Лав». Наразі Сергій очікує рішення художньої ради телеканалу М2 на ротацію кліпу. Каже, якщо ж відмовлять, то музиканти планують його розмістити в мережі інтернет. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.